Давайте подякуємо групі Mulholland Drive. Вам сподобалось, шановні! Дійсно культова рокова ніч на підтримку Майдану і народного спротиву. Ну що ж, сьогодні, як і завжди, перед вами виступають шановні люди. І зараз я надаю слово народному депутату України Тарасу Чорнову. Вітайте! Слава Україні! Я вже, правда, давно не депутатський більше року. І, чесно кажучи, я десь не підірвався на ту сцену і десь остерігався, тому що другий раз я на тій сцені прекрасно розумію, що тут багато людей, які є, мають всі підстави мати до мене особливі претензії до того, проти кого ми всі разом. Приходу, тому що десь розчарування приходить.
людей, що би треба було брати, що би треба було чи захоплювати, чи міняти, чи створювати. Тоді в четвертому році я не зробив те, що ми маємо зробити зараз.
Тоді кожен, хто підтримав сторону, відчував. Ніхто не погрожував, ніхто ж не вив. Шановні друзі, кілька слів, якщо можливо. Кілька слів, можливо, я скажу. По-перше, хотілося б відзначити, що сьогодні було підписано відомий драконівський диктаторський закон. В Україні фактично починається, після опублікування починається диктатура, унеможливлюється підтримка діаспорою наших ініціатив, унеможливлюється діяльність громадських організацій, починаються великі проблеми в маніфестантів, демонстрантів, в автомайдана, в спільнобачення, в інтернет-сайтів, громадського телебачення. Тобто всі ми, по суті, стаємо поза законом з дня опублікування закону, який так і став, і так називається, пакет диктаторських законів. Але в нас ще є кілька днів, фактично до понеділка, до часу опублікування закону. І за цей час можна підтримати не лише нас, і нас також, підтримати і дати можливість нам купити техніку, яку нам не вистачало, для переходу на інші форми роботи, продовження нашої боротьби. Ніхто не збирається припиняти мовлення, ніхто не збирається припиняти нашу активність. Тобто ми продовжуємо боротьбу в будь-якому випадку. Залишайтесь з нами, дивіться нас, слухайте нас, пишіть нам. Ми працюємо для вас 24 години на добу. Я особисто хочу подякувати українській діаспорі міста Торонто, що придбало до нас два пристрої. Як вони називаються, VDV, якось так, то не важливо, я поясню їх функцію. Справа в тому, що це такі пристрої, які дозволяють цією великою камерою професійною відразу транслювати те, що ми знімаємо в прямому ефірі. Якби ми навіть хотіли придбати такі пристрої в Україні, могли б, чи були б у нас гроші, ми б не змогли це зробити, тому що на український ринок, на українському ринку їх немає. Тому це подвійна вдяка. Ми будемо це, ну, я, в мене слів навіть немає. Це така класна штука, ви уявляєте, нам не потрібно буде геморроїтися з тим обладнанням, яке зараз є, тому що там обладнання досить дороге. Бачили ми його один раз на виставці, привезли одну штучку і відразу придбали за $1000. Ну, ось. А ще мені особисто було дуже приємно, коли сьогодні до нас прийшло кілька глядачів до нас в намет в касках і сказали, що після того, як ми почули, що ви закликали приходити в касках, ми пішли, купили каски і прийшли показати вам, що ми в касках. Було дуже приємно, тому що вони прийшли, а я теж в касці. Ну, ми так посміхнулися одне одного, зрозуміли, що ми будемо підтримувати одне одного. І тому, ну, справді, каски потрібні. Ясно, що той, хто зараз матиме, може, що хтось зробить бізнес на цьому, але нам потрібні каски. Різні, розмальовані, з кавовими наліпками зверху, з гарними слоганами, з різними конкурсами. Thank you.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Трастер, ти пишеш, напишіть Толік модель камери та модему, яку реально купити тут у вас, уже працює. Трастер 1, 2, 3, 4, 5. По-моєму, ти в мене є в друзях на Фейсбуці чи нема? Я ось не знаю. Давай я тобі зараз кину посилання на себе в Фейсбук, напиши мені, я тобі відпишуся. Домовились? Так себе погано почуваю, хворим просто, розбитим. І коли ми приїхали сюди, тут трошки побули, він буквально за 10 хвилин воскрес. Каже, тут такий потужний каталізатор енергії, тут така аура, така атмосфера, що, розумієте, ми всі разом становимо непереможну силу. Непереможну силу. І ми хочемо призвати Боже благословіння на всіх, хто зараз тут молиться, на всіх, хто зараз відпочиває, на тих, хто зараз перебуває в світлому упованні, за те, що Бог чує нас, Бог нам допомагає. Матінка Божа з нами, святий, архістратиг Божий піклується за нас. І ми разом переможемо! Слава Україні! Дякуємо, дякуємо святим отцям, які постійно з нами тут на Майдані, постійно відстоюють право нашого народу на волевиявлення. Подякуємо їм. Шановні, ну власне, ми продовжуємо, і ось зараз про що вам хочеться сказати. Багато хто тут сьогодні, власне, як і раніше, святкує власні свята, дні народження. Отож, зараз є два поздоровлення,
перепрошую, якщо можу неправильно назвати прізвище. Але ж, давайте привітаємо Копкіна Олександра з 9-ї сотні з 60-річчя. Трастерс 1, 2, 3, 4, 5. Я тобі скину посилання на себе в Фейсбуці. Будь ласка, напиши мені, я тобі відпишуся. Тому що я зараз не пам'ятаю ні моделі, нічого, як воно там, чесно тобі кажу. Я зараз взагалі вже спати піду, бо дуже хочу. Мабуть, непогано відсвяткувати мати день народження на Майдані. Ну і ще одне поздоровлення. Прошу передати вітання з днем народження ось тому. Так, передати вітання дружині Ксюші. Передає вітання чоловік Ігор! Вітаємо! Бачите, як все добре? І Ксюша задоволений, і Олександр задоволений, і всі інші. Отож, шановні, ми продовжуємо грітися, продовжуємо танцювати, продовжуємо наш нічний драйв. І знову на цій сцені гурт Малхолланд! Дякуємо. Люди, перше, що хотілося б зразу сказати, підходьте ближче, будь ласка, тому що мені хочеться бачити ваші очі, ваші руки і ваші обличчя. Тому що я хочу бачити, як ви посміхаєтеся, тому що ми зараз для того, щоб вам тут було тепліше і щоб вам тут було зручно. Сьогодні цілу ніч для вас будуть виступати гурти, для того, щоб ви не мерзли і для того, щоб ви могли пострибати, звичайно. Давайте зараз ми для вас заспіваємо. Тарас Воля, ти записуєш, запитуєш на яку картку кошти. Зараз я перевірю. Богдан, ну зачекай. Зараз я перевірю, чи це саме той рахунок. Як це місто тримає і не хоче відпускати. І по тому, що тут уже 2 місяці стоїть народ, я бачу, що так воно і є насправді. Тому ніколи не їдьте звідси, залишайтеся, хто приїхав, тут круто. Будемо тусити. Місто, можемо їхати? Тримає мене, тримає мене, тримає мене, тримає мене, місто тримає мене, тримає мене.
потрібно. Ти запитуєш, що тут з боргом привезти. Я не напишу, та тут там багато писати. Зараз Богдана пояснить, або я розпочну ти задор. Так, справді, борг був справжній, але ми зв'язалися з компанією Stream, вірніше, з її керівництвом. І запитали, що за фігня. Ми вас тут піаримо, блін, 11 мільйонів просмотрів, ви нам тут такі рахунки виставляєте. Директор компанії нам відписався з подякою, що ми користуємося цією компанією. Повідомив, що ми будемо платити тільки за по ліміту. І більше того, він нас попросив про дозволу. Я дам Богдані, Богдана хоче розповісти. Справа в тому, що це надзвичайно хороша новина. Вони не тільки з нами зв'язалися, пробачили нам борг, вони сказали, що хочуть укласти контракт з нами і розповсюдити досвід громадянської журналістики у всьому світі. Тобто спільно ТВ вийшло на міжнародну арену таким дивним чином, на колінці, роблячи це громадське телебачення, по суті. Спільно ТВ розповсюдить свій досвід по всьому світу. І Юстрім хоче запровадити подібне. Ми ніколи не знали, що так можна стрімати. Це нові технології. І нам дуже приємно, що ми зробили свій такий скромний внесок все-таки в міжнародні технології, до міжнародної журналістики. Тому є такі приємні новини, і нам дуже... Можливо, якби нам цього боргу у нас не було, вони б не звернули увагу. Але коли вони побачать, скільки в нас є людей бажаючих нас дивитися, скільки ми їм підняли трафіку, вони сказали, добре, працюємо. Коротше, а ще я хочу сказати, наші спеці там якусь фігню таку зробили, що вони самі від себе не очікували, що вони такі класні, я маю на увазі Юстрім. Bye.
дякує група Mulholland Drive, а ми дякуємо групі Mulholland Drive! У нас справді бувають багато технічних проблем, а наш айтішник, він ще працює на іншій роботі, він мушений вийти на роботу. І тепер у нас ну, зовсім з тим біда. Нам потрібна людина, яка знається на техніці, яка може вам допомогти, якщо відбувається щось з ефіром. Тобто, ну, людина, технар, айтішник, в принципі, я думаю, що чим вас буде більше, тим буде краще для ефіру. Тому звертайтеся, будь ласка. Ми тут є, можна на пошту написати, можна подзвонити. Має розумітися добре на в першу чергу на інтернеті, на веб-програмуванні, я так розумію. Ну, у нас... Тому що в нас ефір в основному пов'язаний з інтернетом, щоб інтернет правильно працював, щоб все нормально працювало. У нас є Ант, він, в принципі, може все, але його дуже рідко, дуже часто вже тут не буває. Дуже часто в чаті запитують, хто є автором саме тих законів, не знаєш? Колесніченко. Вони подавали. Портнов. Швидше за все Портнов. Не путайте Портнікова з Портновим. До речі, з сувенірами, з виробами на Ляцькі ворота, там буде ярмарка. Автор сувенір, він ну, підвищить настрій, це по-перше, а крім того, це дуже гарний символ. Так що, ну, на ГРМ, ГРМ вчора, так, Альфа-Патріот, кілька слів про ГРМ. Вчора, звичайно, було надзвичайне засідання ще через те, що законопроект, ми побачили цей законопроект проголосований, була мова про це. Крім того, ми вчора випробували нову методику, нову технологію Тараса Плахтія для великих груп, щоб це робота в великих групах, там, де неможливо керувати цими групами, вони самоорганізовані. Тобто нова методика, дуже цікаво, ми застосовували спільнобачення, застосовуємо. Я вважаю, що це одна з найефективніших методик роботи в великих групах, коли люди можуть спілкуватися одне між одним, коли люди можуть виробляти рішення і коли неможливо в якийсь там вплив з поза, ну, я не знаю, з ворожих середовищ, неможливо протягнути свою думку, тому що це робота в малих групах. Я не знаю, як щодо неділі, нам сказали, що в суботу буде ярмарок за Ляцькими воротами, можна приносити свої вироби, можна купувати. Тобто це я вас запрошую на ярмарок, це цікаво. О, тим більше Наталка Ясупова це організована. Ну як, вона самоорганізована була, вона трошки допомогла в організації.
Крім сувенірів, на ярмарку, кажуть, буде представлена вулична їжа. І музичний настрій створюватиме музрук Соколов. Я зараз напишу телефончик Наталки Супової. Якщо хтось хоче задзвонити, задзвоніть і зранку розпитайте, може ви можете свої сувеніри туди винести. Будь-який день і далі до повної перемоги. Сьогодні Тарас Чорновол сказав правильні, дійсно правильні слова. Ця влада нелегітимна. Вони прийняли, ми ще сподівалися, що Янукович не підпише те, Донецький я-я-я, ти просиш, щоб тебе не вбивали наперед, відчуваючи свою провину в чому. Поясни, будь ласка, в чому. Це не означає поразку. І ми віримо в те, що Майдан зробить свою справу. Ми переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Зараз я спитаю у гурта, ще хвилиночку просять мене, зараз слово. Доброї ночі, Майдане! Чудовий день, де можеться і він.
серця знов будь живий. Зустрічати ще вдати впевний. Помилясь і вбачай сумой. Будь щасливий, та не дверний. Заважай, кохай, твій даруй. Пам'ятай, цей день є неповторний. І ти не кращий. Ah!
перелога. Пірочки бігали до верху, бігали, грілося. Yeah.
Thank you.
пісня від вас. Давайте ще раз поспіваємо. Thank you.
подякуємо гурту «Тортіла». Вам сподобалось, шановні? Добре, надзвичайно енергійна солістка. Клас, просто супер. Молодці, молодці. Дійсно класно, дійсно класно, гурт «Тортіла». «Тортіла», ну що? Ну що, шановні? Зараз знову доручись на мить. І ми всі маємося співати гімн. Просто прив'язати також дуже добре до нашої
будували, найбудували революцію гідності. І ми очікуємо на те, що наша гідність, наша істина явиться на богоявлінні. Сподіваємося на те, що вона явиться на богоявлінні. Пам'ятаємо, що в ці дні ми святкуємо не Ісуса в страху подій. Ми святкуємо виплочення Божого Слова. Святкуємо виплочення виявлення Бога у світі. Я би хотів кожного з нас, на цій молитві, звернути протягом всього нашого молитовного періоду тут на Майдані, молитовного стояння, закликати до слідкування за своїми словами, до того, щоб наша мова була чистою мовою, до того, щоб наша мова була гідною мовою, для того, щоб думки, які виходять з нас, не занечищували нас, але очищали нас. Господь Євангелії говорить не те, що входить в людину, робить її нечисто, але те, що виходить з людини. Ми зібралися тут на мирний протест, я буду нагадуватися кожного разу, коли ми збираємося, для того, щоб довести, в першу чергу, собі, але також Україні цілій і урядові, які проти нас воює, те, що ми гідні чогось, ми добрі, і тому нас не можна бити. Ми гідні і ми добрі, тому нас не можна зневажати. Ми гідні, і ми добрі, тому нам не можна вкрикати. І я закликаю всіх нас, доведімо собі, не говоримо злих слів, не говоримо поганих слів, не говоримо матюків, не уподібнюємося до тих, які генерують зло в цьому світі. Ми примінюємо добро, воно змінить світ. Не якісь сили, не відомо, але добро, сам Божий Господь, якого ми святкуємо в цих святах, і свято Богоявленське, змінить цей світ. Христос рождається. Слава Україні! Господь нас всіляко захищає, підтримує. Прославимо Його святе ім'я. Якщо Господь з нами, то хто проти нас? Зараз ще одна духовна пісня виконає.
та і людям. Тобто Follow-up.
все буде добре, все буде безпечно, і ми неодмінно переможемо, так? Ну що, шановні майдане, ми продовжуємо запалювати цю ніч завдяки рок-гуртам, які сьогодні тут разом з вами. Зустрічайте наступних драйвових митців. Гурт X-Race! Доброї ночі, Майдане, ви ще тут? Разом з вами зараз гурт з міста Переяслава Хмельницького. Сьогодні вже 18 січня, шановні, нас дуже цікава дата буде відповідь зачатися. Вона досить неоднозначна. 360 років від дня Переяславської ради, яка стала повітряні дуже самозвістою, і нині вона є актуальною. Але ми будемо говорити про позитивні речі, ми будемо говорити про те, що тут починається свобода. Це Майдан, це центр України, і тут стоять вільні люди. Майдан, де ви? Кожному здається, що тут його нема. Віра не рятує, ніби ти один. Все стає знімає, більше в мене далі сил. Вірь і просто йди, ручки всі разом. Знає, що не один. Вірь ще знайди. Набридуся до біди і вірити в ніщо. Слова гості злітають, а ми стоїмо і все. Хто ще хоче робить, нема кордонів там. Ти не бійся, просто все не тому це оце. Бій і просто йди. Знай, що не один. Вірі ще знайди. Світ новий, як те. Дякую!
почуті, всі на пітьмі, гряжі навколо, грає землі, хаос усюди, хаос мені, зраджую мрію, душу все тобі. Oh,
міняю все життя відразу. Шлях депресії німий в кордоні. Я напишу нову пісню в коридорі. Відчувати. Програвати. Довіряти. Відпускати. Відчувати не можеш, довіряти не можеш, програвати не можеш, відпускати.
прошу тобі число. Я ще зможу дарити
мати цілі і мети, бачив світ вогнені. Я ще зможу, я ще зможу, я ще зможу. Коли людина зникає, це погано. Якщо побачити його,